Украинские учителя свой профессиональный праздник будут отмечать 4 октября. А Всемирный день учителя по решению ЮНЕСКО отмечается ежегодно 5 октября. И так получается, что в 2020 году учителей сразу два праздничных дня подряд. Принимайте поздравления от мэра города Фомичева. Друзья, наше життя так влаштовано, что мы отримуємо знання протягом всього часу. Ми навчаємось все своє життя. Але база цих знань, платформа, до якої ми повертаємось щодня, закладається саме під час нашого навчання в школах, в наших освітніх закладах. Сьогодні, напередодні Дня вчителя, я хочу звернутися до кожного вихователя, до кожного вчителя, до кожного працівника освітньої галузі. Дякуємо вам за вашу роботу, за вашу наполегливу роботу, за вашу любов до наших дітей. Немає такої людини в світі, яка б не пам'ятала свого вчителя. Свого першого вчителя чи улюбленого вчителя, вони нас завжди є. І ця любов передається через покоління до наших дітей. Ми довіряємо вам найцінніше, найдорожче, що в нас є. І кажуть, що сьогодні школа вже не виховує, вона дає лише базові знання, але це не так. Більшу частину свого життя наші діти проводять саме в школах. І ви впливаєте на їх світогляд. Ви виховуєте в них особистості. І якому бути цьому суспільству, залежить в першу чергу від вас. Дякую вам за нове покоління, за молоде покоління, яке амбітне, яке сьогодні рухає нашу країну і наше місто вперед. Зазвичай День вчителя ми святкуємо в гучному колі. Всі хочуть привітати своїх вчителів, виступити з яскравими номерами, яскраві концерти, квіти. Але сьогодні ситуація така, що ми змушені відмінити всі ці заходи, скасувати їх через пандемію, через поширення коронавірусу. Звичайно, всі вчителі отримують свої привітання, а в цьому році в нас більше 60 працівників освітньої галузі удостоєні нагород як місцевого, обласного, так і державного значення. Сьогодні 20 років нашому ліцею, і це є досягненням всієї системи освіти, кожної школи, кожного вчителя, тому що є певна ревність до того, що діти навчаються в школах, а потім краще йдуть до ліцею, вони отримують тут ще кращі знання, стають переможцями олімпіад, і наш ліцей найкращий. Це справді так. Вітаю ліцеїстів, вітаю ліцей з цим святом, з цим ювілеєм. І переконаний, що наш ліцей буде розвиватись і далі, ще багато років. Дякую всім вчителям, всій команді ліцею за виховання наших дітей. І бажаю вам успіхів і перемог. І, безперечно, шановні вчителі, бажаю вам любові ваших учнів. Яскравих, горящих очей, які приходять на уроки, і які дарять вам свою енергію. І, безперечно, бажаю вам дуже благодарних батьків, які задоволені навчанням в наших школах, які дарують вам свої посмішки. Ну і вам родинного затишку, здоров'я, міцного імунітету, всього-всього найкращого. І хай здійснюються всі ваші мрії, реалізуються всі освітні і особисті плани. Святом вас! З Днем вчителя! З Днем працівника освіти!